Художник Олександр Личко більше 40 років мешкає у місті Лева. До Ужгорода приїздить ізрідка. За весь час розлуки з рідним містом лише кілька разів представляв землякам живописні полотна. Та любов усього життя – вітраж – привіз окремою експозицією вперше. Роботи майстра та його двох колег і ліпших друзів нині прикрашають інтер'єри культових споруд України та закордоння. Лише на цій виставці глядач упізнає барвисті оздоби храмів Львова, Івано-Франківська та Києва. Дещо зображено на світлинах у Німеччині. Переважно позір митців охоплює сакральні сюжети. Та душу, каже Олександр Личко, не розірвеш. Світські теми художники розробляють із не меншим натхненням. І не лише у склі. Я такі роблю арт-проекти, як в даному випадку з тим колосом. Собі їх виставляю в снігу. Ну, була в мене дуже гарна серія, така цікава, вірніше, серія «Прана білизна», як я її називав, з вітражів. Отику три квітки, що у нас там висять, ми їх вивішували на білий, як такі, отакі собі такі абстракції. Там є серія «Дідо, бабця мої». Це мої діди і бабці. Я робив, оформлював книжку колезі Юркові, він пише вірші, а я йому робив художні оформлення самого книжки. І така у мене коліжанка Інна Івасюк, і ми з нею виконали фактично 4 ляльки. Діду з бабцею молодими до весілля, весільний такий шлюб, такий, ну, молодіжний такий одяг для них, і вже в віці такому, яку я бабцю пам'ятав. У так званих світських вітражах автори дають волю емоціям, виражаючи їх у яскравих барвах, вигадливих формах. Сакральний вітраж – інакший. Йому притаманне дотримання жанрових канонів і композиційна стриманість. А щодо кольоровтілення – за роки практики майстри виробили власний почерк. Дві третини твору виконують білизною чи бежем, називаючи тло світлоносною частиною вітражу. Основний фрагмент фарбують у насичені глибокі кольори, які, залежно від призначення картини, спонукають до радості, умиротворення чи каяття, до молитви. Юрія Павельчука, що крім усього пише під псевдонімом «Синевір», вітражування надихає і на поетичну творчість. Це світло, і воно просвічує тебе наскрізь. Розумієте, сам вітраж, як і скло, воно таке демократичне, таке відкрите, що, мабуть, завжди воно приємне для ока людського. І в той же час воно дуже таємниче, загадкове. І весь час, от скільки ми працюємо, вже майже 30 років, по-новому дивишся на нього і весь час прочитуєш з іншої сторони. Знаєте. Це як філософський камінь, зрештою. Працюючи зі склом, прозорим і гладким, не скривиш душею і не приховаєш почуттів. Силу крихкого мистецтва можна пізнати, завітавши до музею архітектури та побуту протягом 2 тижнів.